Виходила дівчина по полю, насіяла пшеницю степово. Жительці села Бовсуни Надії Шваб 94 роки. Останніх 50 років вона живе сама. Я вже всіх людей пережила, всі свою родню. І буде жити. Де жити на цьому світі, ще лазить воно, ще щось робить, довбеться. Бураков насіяла, гурков насіяла, усього насадила, аби тільки здорова була. Ось ще так ето. Зараз. І покажу. І покажу, що в корчі. Надія Шваб говорить, що попри те, що прожила важке життя, завжди любила гарно вдягатися. Мені шваля шила цю кошулю. Я до неї ходила на прем'єрку. Вона мені її помірає. Да каже, я кажу, пошити гарненько, щоб я її накладала в церкву. Да, це ж люди бачать. Вбралась дівка вже чинчинером. Розповідаючи про своє дитинство, Надія Шваб згадує Голодомор 1932-33 роках. А її вже ніхто не знає, тої голодовки. Боже, милесенький, нема ніде нічого. У нас, правда, був погреб під печою, так у хаті. А там картопелька та була. Ну, то вже у людей нема нічого. А у нас ще проти в тому погребі та картопелька держиться. То ми це вже наварить мати тої картоплі, то вже і сусідня дівочка прийде зо мною, компадює. То я вже з нею хочу, щоб і вона попоїла. То воно б єдне, щоб до мене щогодини мишли. Жінка говорить, що з молоду любить прясти та вишивати. По ночах сиділа, навіть так любила вишивати, що сиділа, де не було ще й світу, то така якась слепачка горіла. Туди стоїть воно, а я сидю і це коло його слепкую, вечір, ноч вишиваю. Спати не хочу. Щоб не піляли, то я їх накриваю чулюю, щоб вони не піляли. Так. І я собі, вони завжди в мене чисті і гарні. Хочеться ж у клуб пійти, погуляв десь то видано, молоде. Ну то я як пойду в клуб, то мене мати ще до дня спре, що вже вставай до пради, ноч ганяла, не могла прасти. А я встаю вже, бідненька, хочу, не хочу. Встаю, да вже праду, о Боже, Боже. Співаю, щоб не засинати. Найщасливіші її роки були з чоловіком Іваном, каже Надія. Коли вони одружилися, їй було 15 років, Івану 20. Ми на одному куточку жили. Сусіди. Сусіди у піску копалися, малими ще повиростали. І побралися. Через 3 роки після одруження Надія овдовіла. Я його, моя мила, не можу забути ще й зараз, Божечко, бо ми так гарненько жили, любились, те правду Божу казати. І він хазяїн був, він все поробить, я собі вдома там щось зготовлю, да поїмо. Понад 11 років Надія Шваб є учасницею народного аматорського колективу «Бовсунівські бабусі». Та сіяло пшеницю степово, коли єде хлопчино. Марія Карповець, художня керівниця колективу, говорить, що Надія Шваб має веселу вдачу, почуття гумору та подобається чоловікам. 3 роки тому до неї приходив свататись чоловік, якому було 92 роки і якому вона подобалася з молоду. У нього померла дружина і він запропонував Надії одружитися, розповідає Марія. Я кажу, а знаєте що, давайте, виходьте
сьогодні за його заміж, ми вам зробимо весілля. Таке колишнє, автентичне, співом. Та він прийшов до мене та каже, знаєш що, давай хоч на старость посходимось. А я себе думаю, на що воно не є, це забота. Я зварила, не зварила. Я себе забралась, куди хотіла, пошла. Не хочу тобою, не буду брати. Він каже, прийде та каже, я буду все робити тобі. Що загадаєш, то буду робити. Тільки забери мене, що я сам буду вчитися. Жінка має доньку, онуків, правнуків та праправнучка. Вони кажуть, що їдь, мамо, їдь до нас. Я подумаю, покинуть шкода. Робила, думаю, отакої хата ж така веселенька все. Думаю, буду ще з подужею трохи, та буду, а не як уже не буду подужа, тоді хай забирають. Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, новини, Житомирщина.